Президент Франції Еммануель Макрон оголосив революційний план стимуляції економіки. За 5 років Франція інвестує в новітню енергетику 30 мільярдів євро, і країна планує стати промисловим чемпіоном. План називається «Франція-2030» і передбачає, що вже скоро країна стане лідером з новим енергоносієм водним. Для його виробництва потрібна електрика, тому в державі побудують міні-ядерні реактори. Також Макрон прагне стимулювати виробництво електричних і гібридних автомобілів, екологічно чистих літаків, а ще країна активно освоюватиме космос. Пакет «Франція-2030» також включатиме допомогу культурній сфері. Ми маємо фундаментально змінити французьку економіку, сприяти зростанню завдяки інноваціям і реіндустріалізації. Франція і Європа мають самі забезпечувати себе промисловими товарами. Це гра, в якій переможець забирає собі все.